В офісі президента виступили із ініціативою створити нову систему оподаткування за системою 10-10-10, і вона прийде на зміну всім існуючим системам оподаткування зараз в Україні і замінить всі існуючі податки, причому скасує суттєво пільги, а крім того, суттєво розширить повноваження податківців, які зможуть в тому числі бачити рух коштів по рахунку. У цьому ролику детально розповім про цю систему оподаткування, все, що про неї відомо і наскільки реально, що її приймуть, а також взяв для вас коментар в одного із народних депутатів, для того, щоб можна було почути плюралізм думок. Тому додивляйтесь до кінця, буде цікаво. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Для того, щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Зовсім нещодавно Ростислав Шурма, який є заступником керівника Офісу президента, дав інтерв'ю, в якому дав дві важливі тези. По-перше, Офіс президента готує велику податкову реформу, і вони відчувають критичну потребу в тому, щоб змінити систему оподаткування. По-друге, він трішки привідкрив занавіс і сказав, що Офіс президента працює над системою оподаткування 10-10-10. Це такий принцип. Суть цієї концепції полягає в першу чергу в тому, щоб скасувати всі існуючі пільги і зрівняти всіх для того, щоб всі платили однакові податки. Які податки треба буде платити? Бізнес буде платити 10% податок на прибуток. Зараз цей податок становить 18%. Крім того, фізичні особи будуть платити 10% податок на дохід фізичної особи. Зараз вони платять 18%. ПДВ має стати теж 20%. Зараз, в залежності від групи товарів чи послуг, воно може бути 0%, 7%, 14% або 20%. Тобто, в цілому, як ми бачимо, податки мають знизити. Також обіцяють повністю відмінити, скасувати ЄСВ і при цьому залишити військовий збір. І не просто його залишити, а з 1,5% збільшити військовий збір до 3%. Нагадаю, що вже одним законом намагалися збільшити військовий збір з 1,5% до 3%, але цього не сталося, закон не прийняли. Що буде з податком на нерухомість, рентною платою, акцизним податком, екологічним податком і всіма іншими платежами, поки що невідомо, тому що є лише загальні тези цієї податкової реформи. Але тим не менше, я обов'язково буду знімати ролики і обов'язково буду розповідати в своєму телеграм-каналі всі інсайти про цю податкову реформу, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити важливі новини. З одного боку, дійсно, я переконаний, що якщо зменшити податки, то це виглядає в першу чергу привабливо, ну і в другу чергу це в зв'язку з тим, що всіх урівняють, буде важко зловживати із обналом, буде важко зловживати із заниженням податків, тобто, скоріш за все, всі будуть платити однакові податки і менше будуть зловживати, а враховуючи те, що хочуть суттєво збільшити повноваження податківців, зокрема, вони зможуть бачити виписки з ваших банківських рахунків, то, відповідно, вони такі порушення зможуть попереджувати. Але, коли в податківців такі широкі повноваження, вони в тому числі можуть і зловживати цими повноваженнями, і це велика проблема. Але, насправді, це є не єдина проблема, є серія інших проблем. Зокрема, по-перше, найголовніший нюанс в тому, що Україна є кандидатом на членів ЄС. Це дуже класна подія, яка відбулася з нами зовсім нещодавно. Всі члени ЄС мають дотримуватися двох простих правил. По-перше, це правила BEPS, які говорять про те, що податок на прибуток підприємств в країнах ЄС має становити не менше, ніж 15%. В даній реформі пропонують 10%. Крім того, є інша директива ЄС, яка говорить вже про ПДВ, і в цій директиві ЄС вказано, що ПДВ не може бути менше, ніж 15%. В нас пропонують 10%. Чи дозволять західні партнери не дотримуватись цих правил, які вже є усталені, я дуже сумніваюся. Друга проблема – це чисто технічна. Звичайно, що загалом картинка, коли говорять, що податки суттєво зменшать, я погоджуся. Це дуже привабливо і мені це теж подобається. Але з іншого боку, ми всі з вами чудово розуміємо, що коли ми на практиці починаємо щось робити і зіштовхуємося з адмініструванням, зі складними звітами, з складністю в сплаті податків, з блокуванням податкових накладних, з неправомірними перевірками податківців, то якраз в тому є найбільша проблема. Не так складно заплатити нормальну суму податку, навіть якщо вона чуть-чуть вища, як складно ці податки адмініструвати. Це я веду до того, що просто залишивши існуючу систему оподаткування як хороший доробок, який в принципі не є найгірший в світі, але удосконаливши відповідно всі адміністративні процедури і покращивши сервіс податкової, скоріш за все вдасться досягнути досить хорошого ефекту, в принципі без ризиків. Тому що якщо ми будемо впроваджувати зовсім нову податкову систему, це досить великі об'єктивні ризики. Ну і якраз
з цього випливає третій нюанс. Справа в тому, що для того, щоб чисто фізично провести таку податкову реформу, треба написати новий податковий кодекс, новий бюджетний кодекс і десятки інших нових законів. А наскільки зараз чутно в медійному полі, цю реформу хочуть прийняти з 1 січня 2023 року. До 1 січня 2023 року менше 4 місяців. І відповідно написати таку реформу якісно за 4 місяці може бути досить складно, а швидкість, відповідно, як ми знаємо, не завжди позитивно впливає на якість. Ну і знову ж таки, треба завжди усвідомлювати, що коли податки менші, ми завжди чимось платимо. Зокрема, в першу чергу, як йдеться мова в даному концепті, це збільшення повноважень податкової. Так само не факт, що не буде дефіцит бюджету і не потрібно буде друкувати ще нову гривню і відповідно курс долара буде рости. Тому, звичайно, що такі ризики є, хоча без сумніву, що зменшення податків звучить привабливо. Саме тому є і багато прихильників цієї реформи, є і багато критиків. Найголовніше, що ця реформа обговорюється, а в процесі обговорення народжується істина. Зокрема, я спеціально для вас взяв коментар в народного депутата Ярослава Железняка, який є членом податкового комітету, і він має насправді свою цікаву думку про цю податкову реформу. Давайте її послухаємо. Ми зараз говоримо про фразу, яку необачливо сказав Ростислав Шурма, який, наскільки я бачив по роботі в комітеті, не те, що дупля не відстрілює в податках, а, ну, м'яко кажучи, ну, не говорячи вже про те, що ніхто не займався прорахунками цієї історії. Я не знаю, чим думав Ростислав Шурма, коли це ляпнув, але мені здається, точно не головою. Ну так, я дуже дипломатично. Тому що всі там звернули увагу на 10-10-10, але не звернули увагу на, по-перше, те, що там відміняється ФОПи. Так, відповідно, так, у тебе повне податкове зобов'язання на всіх і податок на прибуток. По-друге, не звернули увагу на те, що 3% військовий збір. А третє, найголовніше, що ця ж реформа передбачає надмірні повноваження податкової, доступ до банківської таємниці, повноваження, як в Сполучених Штатах, а ти знаєш, що в Сполучених Штатах у податкові більше повноважень, ніж у ФБР, і таке інше. Тому, відверто говорячи, якщо б її впровадили, ну, байдуже, яка була вставка, тобто податкова вибила би з бізнесу все, що можна, потім догнала б і знову вибила. Тому я не знаю, чим керувалися люди, які цю єресь пропонували, але, знову ж таки, мені здається, якось точно вони не договорюють деякі аспекти цієї званої реформи. За моєю інформацією, ніхто цю ідею не підтримує. Не підтримує прем'єр, там, міністр фінансів і навіть президент. Банально, тому що доведеться друкувати гроші, тому що джерела покриття там теж чудові. Це зовнішня допомога, яку нам точно не дадуть наші партнери. Ну і нагадаю, що вона не єдина військова потреба. А по-друге, це інфляційний податок. Ну, чудова гривня буде за 80. Чудова податкова реформа. Молодці. А по-друге, я точно впевнений, ну, от я спілкувався з Міністерством економіки, фінансів, соцполітики, Офісом президента. Ніхто навіть не починав щось там робити по цій званій реформі, тому, ну, це просто треба сприймати як Facebook-хайп деяких особистостей. Як на мене, дуже невдалий, ну, там вже накидали, я побачив, і по директиві, і те, що воно не прораховане, що воно насправді вб'є бізнес, а не допоможе. Ну, сподіваюся, і інші наступний раз, коли будуть популізмом займатися, будуть думати головою. Окей, значить, в принципі, 10-10-10 – це міфи в чиїсь голові, які навряд чи будуть реальністю. Ну що ж, як бачите, найбільшу роль завжди грають деталі, і саме в деталях криється секрет успіху. І це стосується будь-якої реформи, не тільки цієї. Тим не менше, не переключайтесь, нажимайте на екрані зразу на моє інше відео, в якому я розповів про одну із нових реформ, а саме те, що бізнесменам-підприємцям дозволять брати відрядження за кордон. Нажимайте на відео, переглядайте, воно буде для вас корисним.